На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Час новин підсумки на п'ятому про всі важливі події цієї суботи 19 листопада. Росія програє війну ще до початку наступного літа, а вже цієї зими бойові дії можуть переміститися з Херсонського лівобережжя на територію Криму. Про це заявили в українському Міноборони. Як ворог реагує на плани ЗСУ раптовими і дуже дивними вибухами на прикордонній території та потужними пожежами на своїх газогонах? А ще про російські атаки на Херсонщині та про перший потяг до перемоги, який прибув сьогодні зі столиці до звільненого Херсону. Дивіться хроніку подій 269-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Закінчиться зима, закінчиться весна. І саме тоді можна чекати на завершення війни і українську перемогу. Принаймні, такий прогноз щодо тривалості протистояння з агресором озвучив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Також в інтерв'ю британському мовнику Sky News генерал-майор у відставці зауважив, що Збройні сили України вже до кінця року можуть почати бойові дії на території Криму. А ситуацію на полі бою завжди може змінити так званий «чорний лебідь». Неочікувана подія, яку до цього було неможливо передбачити. I think being realistic, we should as a military. Як військові, ми повинні бути реалістами і йти за сценарієм, де нам буде потрібно трохи часу, щоб зробити певний резерв, тоді як Росія продовжуватиме надсилати сюди велику кількість своїх людей. І, звичайно, у цьому випадку війна триватиме ще певний час. Але, за моїми відчуттями, до кінця весни ця війна завершиться. Але поки що вона триває. І наслідки власної агресії дедалі частіше відчувають і самі росіяни. У Білгородській області знову вибухи та займання з невідомих причин. Московити твердять, що це обстріли з боку ЗСУ. Але ж Україна навіть ще нічого не починала. Ні вас на вулиці! Десь вибухи неподалік кордону з Україною, а десь і за тисячу кілометрів від нас. Під Санкт-Петербургом за нез'ясованих обставин вибухнув газогін. Спочатку влада переконувала, що це пожежа на газовій заправці. Але після появи відеозаписів, де вогняний стовп здіймається на десятки метрів у повітря, змінили версію. Тепер кажуть, що це аварія на газогоні. До гасіння довелося залучити і пожежний потяг. Офігеть. Що це жар чувствую, короче. Ну це газ. Что-то очень здорово пахнуло. Грохот был такой, что дрожат окна. И сейчас дрожат. У російських будинках дрижать вікна, а російським загарбникам варто здригатися навіть при думці про ЗСУ. За минулу добу ліквідовано понад 400 окупантів. Також знищено 6 російських танків, 7 бойових броньованих машин, 2 артилерійські системи та 2 одиниці автомобільної техніки. Збройні сили нищать ворога, а той у відповідь від безсилля продовжує цілити по мирних українцях. Росіяни вдарили по визволеній території Херсонщини. У Білозерці поцілили гуманітарну точку, де роздавали хліб. Поранено 5 людей, повідомили на Банковій. Станом на ранок суботи прильоти ворожої артилерії сталися і у самому Херсоні. Ворог бив із лівобережжя області. Інформацію підтвердили у поліції.
Росії. Але навіть попри підступні ворожі атаки, місто повертається до життя. За тиждень після визволення з окупації в Херсоні можна завітати до місцевої кав'ярні. Там уже не ховають української символіки і розповідають, як до останнього відмовлялися від будь-якої співпраці з загарбниками. А відвідувачі зізнаються, що навіть чашка гарячої кави – це маленька, але важлива перемога для нового дня. Спочатку, дивіться, закрились всі кав'ярні, і ми з кожної кав'ярні позавозили своє зерно. Тобто ми до останнього брали своє зерно, привозили з Одеси, коли було, можна було з Ніколаєва привезти, то ми завозили чаще українську продукцію. Зараз навіть базові битові, так сказати, зручності, це підкращує настрій на 200 або 300% відсотків. Рейс до перемоги. До Херсону прибув перший потяг від початку великого вторгнення ворога. Рушили 200 людей, які придбали квитки в межах благодійного проєкту «Укрзалізниці» та платформи «United-24». Зі столичного вокзалу їх піснями проводжав Олег Скрипка. А вже у Херсоні зі сльозами та радістю зустрічали рідні. Дехто з пасажирів не бачився з ними увесь час, поки місто утримувало. Тримував ворог. Мій син чекає в Херсоні. Да. Ми 8 місяців не зустрічалися з ним. Так що я не можу дождатися, завтра його обняти, цілувати. Це щастя, це огромне-огромне щастя. І буду кричати на весь світ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Давайте, нет, давайте без вот этого всего. Не, не, это я не могу даже сказать словами, это что ты читал. Олексій Пасак, 5 канал.